Марне страхування. Кричущий випадок стався у столиці з власником кредитного автомобіля. Чоловік одного ранку прокинувся, а від його авто залишилися самі лише спогади. Після спілкування зі страховою компанією стрес тільки посилився. З'ясувалося, сподіватися на компенсацію чоловік не може. Аргументи здивували не тільки власника викраденого легковика, а й правників. Чому? З'ясовувала наша Аліна Синдукова. Просто в день вийшов на вулицю, автомобіля немає. Так почалася чорна смуга у житті Михайла. Торік він придбав у лізинг авто зі США, яке після ДТП в Україну відправила тамтешня страхова компанія. Та через 4 місяці щасливого користування машину викрали. Встановлений у ній GPS-трекер повідомив, Мазда у сусідньому місті. Поліція там 3 дні ночувала. Я возив їм їсти поліцейським. Вони перевіряли гаражі на предмет наявності там автомобіля. І потім повідомили, що вони там нічого не знайшли. Авто мало повну страховку, каску, тож чоловік звернувся до своєї компанії, там запевнили, гроші виплатять. Та за півроку годування Жданиками Михайло почув геть іншу пісню. Приходить мені відповідь, що правових підстав для виплати відшкодування немає. Вони написали, що я не надав їм повний комплект ключів. Як аргумент, Михайло надав документ від компанії-імпортера, в якому зазначено, машину завозили з одним комплектом ключів. А в угоді про страхування пункту про відмову виплати у разі відсутності другого ключа немає. В договорі лізингу були вказані умови страхування. І в тих умовах страхування був пункт, що якщо я не можу передати повний комплект ключів, то в такому випадку застосовується штраф у розмірі ринкової вартості ключа. Вивчивши документи Михайла, адвокат Павло Богомазов впевнений, страхова компанія не права. Ця підстава виглядає доволі надуманою для того, щоб лише не сплачувати грошові кошти. І це підтверджено документально, тобто докази якраз для суду потерпілий вже підготував. Між покупцем автомобіля і страховою був персональний договір укладений, двосторонній, а не який там акцепт, як це називають, оферти на сайті страхової. Юрист радить уважно читати документи перед підписанням та зважати на репутацію страховика. Такий скандал вже ставить під сумнів співпрацю. Тому що коли настають страхові випадки, не хочуть віддавати кошти і будуть придиратися до найменших якихось зачіпок. Увесь цей час, попри відсутність авто, чоловік виплачує його вартість банку. От я рік сплачую, і перший внесок 120 тисяч гривень, і ще 4 роки по 10 тисяч на місяць я повинен сплачувати. Автомобіля нема. 3 дні тому прикордонники затримали точно такий автомобіль, як у Михайла. Він сподівається, це його Мазда, і проводити роки у судах, відстоюючи свою правоту, не доведеться.